травня. І по цей день готуємо їжу на кострах, на кирпичах. Тому що дім розбили, газу немає, постачання ніякого нема. Та ми забули вкус хліба за все літо. Так обідно взагалі. Переживали як-небудь. А не було нічого. Все розбито до грамочки. Ні одного магазина, ні одного привоза. Виживали, чим могли. Вони дуже водку пили. Десь їздили. Була одна точка, що їздили оце росіяни у Сватово. Їздила одна машина, і звідтіля іноді приїжджали, товар нам привозили із Сватово. І оце звідтіля привозили, вони, мабуть, заказували продавцю водку. І вони ото кожен вечір пиячили, а потім буянили, потім стріляли друг у друга, по нас вискочили, ми вас тут зараз всіх перестріляємо. Страхіття було, не можна було вийти на вулицю, ми сиділи більшістю в підвалі. Одного разу їхали, перед нами прильот, і молода пара погибає на глазах у нас. Чоловік і жінка, десь до 40 років молода пара. Він лежить і велосипед, вона лежить і велосипед біля неї. Страхіття було, не доведи Господь. Ми стали, мене отак цю труси, думаю, як же нам їхати? Ми вернулись назад, побоялись їхати. Все время тут стріляють, там стріляють, там стріляють. Не було такого місця, щоб не стріляли. 24 вересня в 19:20 прилетіла ракета ту і хана нашому будинку. На першому одна жінка жила, на другому сім'я жила троє, чоловік паралізований, син і жінка. І на третьому поверсі жила Марія, яка загинула. Запалало все, криша як загорілася, як стало все горіти. Та спасіба солдатам, всі бігали в кожну квартиру, всіх стукали. У нас були паралізовані, були лежачі, всіх повиносили, всіх людей спасли. Спасибі їм величезне, величезне, дуже дякую їм. Молодці, наші діти, вони, спасибі їм, нашим дітям. Вони старалися від душі, всім допомагали. Уже зайшли наші воїни Україна, слава тобі, Господі. І через неділю вже зазвонили наші колокола, та ми всі плакали. Думаємо, що вже кінець війни. Слава тобі, Господі, прийшли вже Україна, слава Богу, як ми ждали цього дня.